Читаме далі. І тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує, так само, як і він чистий. Віде? А це чистота моральні, тут йдеться про але і духовні. Чистоту, але і духовну чистоту. Окультизмус – то є духовна нечистота. Окультизм – це духовна нечистота. А вона несе потім ту моральні. І вона потім занесе собою, несе ту моральні. В листі к Римлянам є написано. В листі до Римлян написано. Протоже не уцтіли Бога, як Бога. Тому що не вшанували Бога, як Бога. Тварина. Але поклонялися Прото. Тварина. За це. Гомосексуалізм. Гомосексуалізм. Нечистота, верхол нечистоти. А це є вершина нечистоти. Хіба нечистота ідолопоклонство? Найперше було та нечистота, що було ідолопоклонство. А хіба піха. Не хотіли познати Бога, який створив цей світ. А перед тим була та пиха, що вони не хотіли спізнати Бога, який створив цілий всесвіт. А то в нас та отрута гріху є. І в нас ця отрута гріху є. То дійсно, це потреба. Якщо мати ten дев'ятник, як ще маємо дев'ятник, якщо молимося. Кожен день се молимо рано. Ту дев'ятницю молимося щодня. А небо ніколи посвятим причастю, але так на кожен день є. Ми то постійно опакуємо тих дев'ять. Постійно повторюємо тих дев'ять днів. Так там є скутечне, там ten другий день є таковим, то як бич на нас. То той другий день, то як такий бич на нас. Так там же, я є найбільший грішник, я є пішення, так все вказую. А там є указане, що найліпше, коли буду стали, коли хто буде бит а плувати на мене, а про нас. І там написано, що для мене найбільше, коли хтось буде переслідувати, бити і плювати на мене, що це найбільше добродійство. Нас то очищує, я то приймаю. Тому що коли я це приймаю, то воно мене очищує. Тому що святість не спочиває, але сьогодні ми крізь мертве. Бо святість не полягає в тому, що ми будемо, наприклад, воскрешати померлих. Але святість спочиває в покорі. Але полягає в покорі, в правді. То знамена, що я се вздам те лжі, яка в мені є. Це означає, що я... Те піха. А я всіх признаю, хто сам я. Той гріх, який в мені є. Я признаю перед Богом, він є творце. А хто є Бог, він є творець. А я є творево. Але я си признавам, що Он мене милує. Але я признаю те, що Він дав свого сина. Він за мене дав свого сина. Он мене викупив своєю кров'ю. Він мене викупив своєю кров'ю. А все си відомо своєї достойності. І я є свідомий своєї гідності. Як Божого дитя. Гідності, як Божої дитини. Як спадкоємця Божого царства.